Його друзі – шкідливі звички, його стихія – нічне життя, а відв'язні клабери – його віддані шанувальники. Саме для них Джеймс Лавель підготував новий проект, з яким приїхав до Києва. Перед виступом команда M1News поспілкувалася з діджеєм. Навіть під час ексклюзивного інтерв'ю музикант не випустив із рук улюблених атрибутів – сигарети і пляшки шампанського. Наркотики? Алкоголь? Та ні, це все вигадки. Я веду винятково тверезий спосіб життя. Засновник британського електронного проєкту Uncle представив в українській столиці програму Visuals. Назва не випадкова, каже артист. Весь сет супроводжується оригінальним відеорядом. Я діджей, я граю треки, які мені подобаються, і людям це подобається, що не може не тішити. Прихильники, які завітали на концерт, знали, що від кумира слід чекати тільки якісного продукту. Адже він співпрацював із такими музичними гігантами, як Том Йорк, Озі Осборн та Мобі. Робота з ними – це справжній кайф. Наша співпраця була не просто якимось приколом. Це принесло мені неоціненний досвід. На сцену Лавель вийшов під шквал оплесків. Своєму стилю діджей не зрадив і цього разу. Сценічним костюмом йому послужили улюблена футболка, окуляри і капелюх. Це мій стиль. Я так ходжу і в звичайному житті. У моїй колекції кілька десятків капелюхів. Це улюблена річ у моєму гардеробі. Супер-діджей епохи, як про нього говорять музичні гіганти, відвідав Київ у четверте. Він розповів, що із нетерпінням чекає кожного свого візиту до України і вже планує наступну поїздку. Любіть себе, любіть свою країну і дякую, що слухаєте мене. Ваш Джеймс Лавель.